Північної Кореї Кім Чен Ін планує відвідати Росію та зустрітися з президентом РФ. Вони обговорять можливість постачання додаткової зброї для її війни проти України та іншу військову співпрацю між державами. Про це пише The New York Times. Зазначається, що рідкісну вилазку Кім Чен Ін, ймовірно, зробить на бронепоїзді. За даними чиновників, він має приїхати до російського Владивостока, де і зустрінеться із Путіним. Цитата. Путін хоче, щоб Кім погодився передати Росії артилерійські снаряди та протитанкові ракети, а Кім хотів би, щоб Росія надала Північній Кореї передові технології для супутників і атомних підводних човнів, сказали офіційні особи. Кім також шукає продовольчої допомоги для своєї бідної нації, йдеться у матеріалі.